Наша наступна історія про родину із Сєвєродонецька. Молода мати із двома доньками вимушено живе у прихистку у Дніпрі. Її чоловік – прикордонник, захищає Україну. Під час короткотривалих зустрічей вони справили весілля. Як не впадати у відчай, жити далі і чекати на перемогу, подивіться. «24 лютого 2022-го Яна вперше у своєму житті почула повітряну тривогу. Дівчина Сєвєродонецька, чоловік, прикордонник, батько-рятувальник. Полишити прифронтове місто наважились не одразу. Я ще настільки не розуміла, що це буде, наскільки це буде страшно. Дві доби, дві ночі ми провели в підвалі, а на третій день моя мені подзвонив чоловік і сказав, що вони їдуть з області. Родина поїхала до Дніпра. Це фото дівчина зробила, коли вперше зупинилася на заправці, аби погодувати маленьку Кіру, старшу доньку. Немовля, яке нині бавиться на руках дівчини, на початку повномасштабного вторгнення ще не було. Навіть у планах, зізнається Яна. Добу родина прожила в автівці, поки не знайшли прихисток у шелтері. Командування сказало їм, що вони повертаються назад в Лисичанськ. І Дмитро, мій чоловік, залишив нас тут, знайшли Галину, залишив нас тут, сам повернувся назад. Чоловік Яни досі у ЗСУ. Родина бачить його лише раз на декілька місяців. Єдина розрада, каже дівчина, телефонні дзвінки. Алло. Як у тебе справи? Добре. Все добре. Давала щойно інтерв'ю, Злата тут пісні співала. Коли ти вже до нас приїздиш? Не знаю, як відпустя, то приїду одразу. Не можу сказати. Добре, я зрозуміла. Я кохаю тебе. Я тебе також дуже кохаю. Дмитро та Яна за час Великої війни зробили те, на що наважиться не кожна родина. Спершу одружилися, весілля влаштували у шелтері за усіма звичаями. Наречена була у сукні, наречений у формі. Гості переважно такі, як вони, переселенці. Згодом у родині сталося поповнення, народилася Злата. Дівчина зізнається, війна розділила життя на до та після. У рідному Сєвєродонецьку російська армія разом із їхнім родинним гніздечком знищила все дороге для них. Ось так виглядає зараз мій будинок. Як бачите, сюди неодноразово прилітали снаряди, і він просто вигорів, мої вікна на першому поверсі ось тут. А такий вигляд має дитячий садочок, де Яна працювала вихователькою. Сьогодні родина намагається не марнувати жодного дня. Яна виховує двох донечок. Кіра у Дніпрі пішла у перший клас і записалась у гурток черлідингу. Ходимо на черлідинг. Кіра може розказати кричалку, яку не вивчили. У нас скоро соревнування. Перешкоди не страшні, не боїмося ми нікого. Наяву та у вісні нам дорога перемога. Чоловіка з перемогою родина чекатиме у Дніпрі, а вже потім будуть планувати майбутнє у вільній Україні, говорить Яна. Ми дуже віримо в нашу перемогу. Ми сподіваємося, що одного дня ми повернемось додому. З Дніпра з вірою в ЗСУ. Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон» і «Єдині новини».